Спільними зусиллями ми наближаємо нашу перемогу. Саме тому волонтери молодіжного парламенту Кременчука докладають максимум зусиль для допомоги всім, хто цього потребує. В маркетопті, що на вулиці Академіка Маслова, активісти щодня, окрім неділі, збирають продукти харчування для вимушених переселенців. Долучайтеся до нашої благодійної акції. Ми збираємо допомогу для дітей-переселенців. Зібрані продукти волонтери відправляють на адреси проживання вимушених переселенців. Активісти вдячні всім небайдужим людям, які допомагають у зборі допомоги. Ми дуже вдячні маркетоптам, дуже вдячні кременчужанам, які допомагають, які небайдужі. А також просимо усіх, хто ще не долучився, долучитися до нашої акції. У кошики люди кладуть усе, що не псується, але ми надаємо перевагу продуктам для дітей, сумішам, а також засобам гігієни для дітей. Списку ще купити немає. Люди, що бажають, і кладуть у кошик. Волонтерка молодіжного парламенту Кременчука Ірина Бацула з першого дня збирає гуманітарну допомогу у маркетопці. Дівчина впевнена, що об'єднавшись, ми обов'язково переможемо. Я хочу сказати, що це дуже важлива акція, вона дуже допомагає нашим людям, які приїхали сюди. Коли люди відгукуються на моє прохання допомогти, мені стає приємно на душі. І я розумію, що кожна людина, яка нам допомагає, вона робить, по-перше, нашу країну кращу, а по-друге, вона робить крок до великої перемоги. Долучитися до допомоги можуть всі бажаючі. Волонтери щодня, окрім неділі, з пів на 10 ранку до пів на 6 вечора чергують у магазині. Не будьте осторонь. Зробимо спільний крок до перемоги. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.